Цьогоріч поринути у царину експертиста дослідження, також дізнатись про те, як найдрібніші деталі стають підсказками у розкритті злочину, мали змогу студенти 4-го курсу юридичного відділення Рівненського державного аграрного коледжу. Не встигли студенти вступити на подвір'я центру, як там на них уже чекали оснащені до зубів автомобілі. Вибухотехнічна та криміналістична лабораторії, автомобіль для проведення автотехнічної експертизи, а також усілякі вимірювачі, ліхтарі, чемодани. Чемодани по напрямку. Для вилучення криміналістичні чемодани, для вилучення слідів біологічного походження, зоології, для вилучення слідів пальців рук, а також це основний чемодан криміналіста, в якому наявні всі технічні засоби необхідні на огляді місця події. А найголовніше – фахівці, які ознайомились з різними приладдям та відповідали на усі запитання. Після демонстрації місту автівок відвідувачі прийшли у теплі та затишні лабораторії. Начальник НДКЦ при МВС України в Рівненській області Ігор Охримчук, який очолював та супроводжував свою рідну делегацію, уміло інформував присутніх про сформовані на території установи криміналістичну, хімічну, вибухотехнічну та біологічну лабораторії, на які покладено функції науково обґрунтовувати доказову базу причетності або непричетності особи до скоєння злочинів. Варто додати, що фахівцями НДКЦ сьогодні опановано проведення майже 32 видів судових експертиз, а такі як комп'ютерно-технічні, автотоварознавчі, пожежно-технічні, економічні, технічного стану транспортних засобів, впроваджено в експертну практику останнім часом. В ході екскурсії у коридорах між лабораторіями було чутно розповіді спеціалістів про головні завдання центру, про проведення судових експертиз, експертних досліджень, наукову роботу у галузі судової експертизи та криміналістики. Опісля екскурсії відвідувачів запросили до класу служби, де Ігор Олександрович провів із студентами цікаву бесіду про можливості експертно-криміналістичної установи, де кожен бажаючий міг висловити свої враження та отримати відповідь на поставлені запитання. В цьому році ми закупили новітній прилад компаратор ВС-40 для дослідження документів, який дасть можливість експертам більш фахово працювати. Також, як ви бачите, у нас на базі транспортних засобів обладнані в'їзні криміналістичні лабораторії, на базі автомобіля Hyundai, новий автомобіль, який ми отримали в 2010 році. Робота, яка проводить, дійсно їхня робота дуже важлива для дослідження всіх злочинів, для того, щоб їх можна було розкрити. Найбільше сподобалось це балістична експертиза і експертиза вибухотехнічних приладів. В них дуже цікава і захоплююча робота. Перед ними можна тільки поклонити голову, дійсно вони виконують дуже багато для нашого суспільства. І судячи з того, як співробітники НДКЦ виконують свою роботу, стає зрозуміло, що у злочинців шансів немає. Рано чи пізно вони все одно будуть знайдені і покарані.